У Сумах давно не приймали змагання з кікбоксингу такого рівня. До молодіжного центру «Романтика» завітали понад 500 найсильніших кікбоксерів з України та Молдови. Значний внесок в організацію цих змагань вніс президент Сумської міської федерації кікбоксингу ВАКО Микола Кравченко. На самом деле мы лет 5 назад проводили всеукраинский турнир, и у нас была такая мечта провести в Сумах чемпионат Украины. Мы смогли, преодолели. У нас прекрасно наш мастер спорта международного класса по кикбоксингу Николай смог набраться сил и организовать такое замечательное мероприятие и такой спортивный праздник в начале года. Город поддержал нас, администрация, управление, все замечательно. Я в кикбоксинге с 9 лет, провел много боев, много где был, попал, так скажем, в спортивную эту семью ВАКО с ранних лет. Поэтому жизнь продолжается, и мы делаем то, что и делали. Просто раньше я был спортсменом, а теперь это для меня хобби. Пытаюсь что-то вкладывать в детей, которые занимаются спортом. Я считаю, спорт закаляет честь, достоинство, составляет характер мужчины. Девочки у нас тоже дают неплохие результаты. Поэтому все во благо спорта и здоровой нации. Від Сумщини в цих змаганнях брали участь близько 70 спортсменів. Наша область може пишатися своїми досягненнями в цьому виді спорту. За роки незалежності виховала низку багаторазових чемпіонів України, Європи та світу. І на цьому турнірі вже вкотре підтвердила реноме однієї з найкращих шкіл в Україні. Сумчани здобули багато медалей різного гатунку та зайняли перше загальнокомандне місце серед студентів та друге серед школярів. Наша область має славні традиції, здобутки, є і чемпіони Європи, чемпіони світу з цього виду спорту. Я хочу сказати, що ми, як обласна влада, і будемо і далі підтримувати цей вид спорту, тому що дуже багато дітей займаються, вони відірвані від вулиці, приходять в спортзали і займаються улюбленим видом спорту, тому ми будемо дійсно допомагати і вкладувати кошти в цей вид спорту. Матчева зустріч серед професіоналів між командами України та Молдови розпочалася з вшанування легендарних кікбоксерів Сумщини, чемпіонів світу та Європи В'ячеслава Тимофєєва, Ігоря Шевеля, Миколи Коренєва, Миколи Кравченка. Титуловані спортсмени подякували організаторам чемпіонату і запевнили, що будуть сприяти проведенню у Сумах змагань найвищого рівня. В ближайшее время мы сделаем одну из сильнейших промоций кикбокса в мире, вот, где будут участвовать две сильнейшие команды Украины, вот, и сборная мира. И хотелось бы, чтобы этот турнир прошел не в Киеве, вот, а именно у нас на Сумщине. Вот, и мы увидели сильнейших спортсменов мира. Вот, так как мы раньше проводили, и у нас присутствовал Чак Норрис, вот, и мы боксировали, и Ван Дам, и многие другие, чтобы были мировые звезды, пригласить здесь, в наш родной город. Вот, и сумчане могли увидеть, вот, легендарных спортсменов. И мне очень приятно, что меня не забыли позвать на открытие этого турнира. Очень приятно. На свято кікбоксингу запросили й спеціальних гостей. Олімпійський чемпіон з вільної боротьби Ельбрус Тедеєв завжди із задоволенням приїздить до нашого міста. В Суми з радістю великою вже не перший раз приїжджаю. Опять-таки по приглашенню В'ячеслава Тимофєєва. Соревнования всегда будут очень организованы, очень масштабные, очень заряжают. И хочешь не хочешь, как ну, сам тоже окунаешься в ринг со всеми вот этими, скажем, непростыми элементами технических действий. Ну, очень тяжелый вид спорта, очень яркий, тяжелый, ну, такой вид спорта, ну, непростой, я скажу вам. Я каждый раз убеждаюсь в этом, что это рискованный и очень тяжелый вид спорта. Я желаю каждому спортсмену дойти до своего пьедестала, до своих желаний. Команди України та Молдови провели 4 двобої у форматі К1. 3 раунди по 3 хвилини. Впевнену перемогу здобули українці, а кращим бійцем зустрічі у своєму дебютному поєдинку на професіональному ринзі визнаний Павло Михайлиця з Тернополя. Хочу подякувати організаторам на те, що дають можливість кікбоксерам проявляти себе
проявляти свою техніку та своє бажання ставати кращим. Чудова організація, дуже все класно, дуже все сподобалось. Суперник трошки був чуть-чуть більший в габаритах. Я бачу, що в нього було вже пару боїв по професіоналам, це був мій дебют. Але гарно настроївся на поєдинок та все заплановане здійснив. За результатами цього турніру буде визначено, хто представлятиме нашу країну на наступних міжнародних змаганнях. Олег Філімонов, Володимир Сурков, АТВ.